Привіт, друже. Здається, запитання деколи таке в голову нам. Чому мене не люблять люди? Чому мені не телефонують? Чому мені не хочуть дати якусь цінну інформацію? Чи запропонувати якусь хорошу пропозицію? Чи подарувати мільйон, чи 2 мільйони доларів? Чи, можливо, подарувати авторські права на суперінноваційний проект? Та бо нікому не цікаво це робити, друже. Я зараз скажу причину, яка зруйнує цей шаблон. Зруйнує цей шаблон такої надії. В даному випадку, що я хочу тобі сказати? Подивись на себе, як ти поводишся з людьми, які тільки хочуть чогось, які самі тобі нічого не віддають. Бажання з ними мати щось спільне, воно виникає дуже рідко. Дуже рідко, коли немає навіть цінності в плані випити пиво з другом, якщо друг не п'є пива, а ти хочеш випити пиво, ти йому не подзвониш, тобто ваші кінці не сходяться. Так само, якщо ти хочеш щось реалізувати, тут, в даному випадку, ти маєш комусь дати цінний контент. І хтось має це помітити, ти маєш себе проявити. Тому що якщо ти подивишся, що більшість людей, які досягали результатів, в них також виникають ці запитання, ой, чому мене, чому мене? По-перше, вони розуміють, що людина про тебе може подумати 15 секунд, як вона тебе згадає, подумає про тебе і далі про тебе забуває. Прикинь, забуває про тебе, друже. А ми тут думаємо деколи з дитинства, що ми центр вселенної і про нас всі мають думати. Викинь це з голови, тому що з тим ти будеш руйнувати своє життя і будеш руйнувати життя максимально швидко. Тобто те щасливе життя, ту іскорку, за якою ти шукаєш, спостерігаєш з самого дитинства. В багатьох піснях ти чуєш, знайди свою іскорку щастя, знайди свої дверця та щастя, хоч вони дуже маленькі. Виплінь це все. Тобто ти просто рухайся і дивись на практику, дивись на правді в очі і запалюйся, давай цінне людям і будь впевнений, вони тебе згадають, вони тебе звернуться. У мене було багато звернень після того, як я почав публікувати безкоштовно свою книгу «Бережниця книга може зробити вас багатшим» всім бажаючим в електронному вигляді. Хто написав, дав свій емейл, я його пригостив. Тобто таким чином це була синергія, я ділився цінною інформацією, мотиваційною книгою з ними. І, як виявилось, потім в подальшому мене почали запрошувати на телеканали. Запрошувати, де я давав різні теми, висвітлював теми лідерства, психології, мотивації та й взагалі комунікації. І це круто. Вони будуть процвітати ті кроки за кроком. Тільки подумай, де я даю менше цінного, де можна дати трошки більше. І ти скажеш, ось тут можна дати трошки більше. А я цього і не бачив. Задаючи собі запитання, як, чому, наскільки я зможу стати кращим. Ти будеш бачити, що в твоїй голові малюються картинки, де ти починаєш зростати. Тому викинь оцей шаблон ниття і побудуй собі усмішку, щастя та впевненість в собі та ділись з іншими, ділись з людьми. Тому що присосок, п'явок, їх використовують лише тоді, коли вони потрібні. Будь цінним, будь тою людиною, яка дає енергію, яка її проводить через себе, щоб люди постійно до тебе підключались і постійно з тобою синергували. З тобою був Ростислав Романів, спікер, підприємець та комунікатор. До зв'язку.